це дійсно створений штучний геноцид відносно наших пенсіонерів. Тому що молодь, виталкують, немає роботи, немає чим зайнятися. Ну, прийшов на мітинг, тому що я не согласен з тим, що у нас існують такі грабительські тарифи на газ. Вони не дають розвиватися ні людям, ні государству, ні промисловості. Олена та Олександр – подружжя. Олена каже, втратила роботу через пандемію коронавірусу. Відтак, поки шукає іншу, отримає виплати від центру зайнятості. Проте, зізнається, родина ледь зводить кінці з кінцями. Я по состоянию здоровья работаю комендантом. То есть у меня зарплата до 6 тысяч гривен, а коммуналка 5 тысяч гривен. То есть, ну, мне тяжело. Это хорошо жена, то есть мы хоть как-то еле-еле справляемся с этой коммуналкой. А пенсіонери й поготів не зможуть впоратися з новими цінами на комуналку, переконаний мітингувальник Володимир Бобер. Вони отримують по 2 мільйони, будемо так говорити, зарплати, не вважаючи всяких добавок і надбавок. А народ отримує 2-5 тисяч. Пенсіонери взагалі отримують від 1,5 і до 2 тисяч. За що жити? До протестувальників вийшов радник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Максим Безпальчук. За дорученням президента України урядом встановлено верхню межу в ціні на газ. Це 6 гривень за 1 кубометр 99 копійок. Окрім того, очільником уряду сьогодні надано доручення антимонопольному комітету і всім міністерствам та відомствам розібратися, чи не було це ціноутворення останнє, яке збурило людей, чи не мало воно якихось необґрунтованих або обґрунтованих ознак того, що це був монопольний зговір. Тарифи для мешканців Дніпропетровщини знизять ті комунальні підприємства, які підконтрольні обласній владі, запевнив голова облради Микола Лукашук. Але на ці підприємства впливає НКРЕ і воно формує тарифи. Що я хочу добитись робочої групи? Для того, щоб ми зробили звернення до Верховної Ради, щоб ми зробили звернення до Кабінету міністрів стосовно того, щоб підтримали ініціативу президента про те, щоб надати органам місцевого самоврядування право формувати тарифи. Тому що зараз ці тарифи формує НКРЕ. Своє звернення до уряду та президента України з вимогою знизити комунальні тарифи передали і протестувальники. Галина Гусак, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».